10 українських військовослужбовців завершили навчання з обслуговування F-16 у Нідерландах. Про це повідомили в Міністерстві оборони країни. Українці відправлялися в обслуговування усіх важливих для пілота винищувач частин, шолома, кисневих систем та парашутів на борту. Під час тренування готувалися до всіх можливих ризиків під час польоту. Нідерланди погодилися надати Україні щонайменше 24 винищувачі F-16. Також країна стала одним із ініціаторів створення Європейського навчального центру F-16 в Румунії. У розпорядження центру передали вже 11 літаків. А от про авіацію ворога і про логіку її дислокації будемо говорити далі. Олег Катко, військовий експерт, головний редактор видання Defense Express, долучається до нас. Вітаємо. Вороні, дякую за запрошення. Пане Олеже, Російська Федерація зосередила на аеродромі Олень'я третину своєї авіації. Чи свідчить це про підготовку нового масованого удару по Україні? Чи це доказ того, що РФ подалі ховає свої літаки від українських дронів? Відносно Олені, який знаходиться у Мурманській області, то це стандартне місце зберігання російської авіації, стратегічної на фоні того, що авіабаза Енгельс знаходиться під, ну скажімо так, у зоні вже стабільного ураження українських дронів. Тому що ця авіабаза, вона завдавала удари ще у 22-му році, і, звісно, ворог її обмежив її використання і розосередив свої літаки, в тому числі і перевівши більшу кількість на Мурманську область. Водночас з цієї авіабази регулярно здійснюють польоти російські стратегічні літаки для ударів по Україні. Тому сказати те, що є якісь зміни, якісь на щось може додатково вказувати, то точно ні. А скажіть, будь ласка, от ми, коли отримуємо сигнали про повітряну тривогу, завдяки, власне, нашим повітряним силам, які уважно слідкують, що перетинає повітряний простір України, що сюди залітає, знаємо про шахеди, знаємо про ракети, знаємо навіть подекуди і про напрямок руху, завдяки системі вибудованій, яка, власне, працює, коли українці діляться тією інформацією, коли бачать пролітаючий шахед чи пролітаючу ракету. А росіяни теж так само відслідковують, скажімо, польоти наших дронів? Чи це для них завжди сюрприз? Ну, тому що складається враження, коли прилітає на той чи інший НПЗ, на той чи інший аеродром, враховуючи ще й дальність наших дронів, то для них це постійно сюрприз. Так, абсолютно. І більше того, мова йде навіть про такі об'єкти, які мають бути прикриті надійною протиповітряною обороною і не дуже сильно далеко знаходяться. Тобто, якщо ви подивитися на атаку по новоросійську українськими дронами, то можливо замітити те, що далеко, їхня протиповітряна оборона була представлена лише зенітними системами, артилерійськими та кулеметними. Тобто не було чути ані роботи зенітно-ракетних комплексів, таких як «Панцир», як «Тор», як «С-300» чи «С-400». Працювали виключно кулемети та, можливо, там малокаліберні артилерійські гармати там ЗУ-23-2 на кшталт. Навіть «Панциря» не було чути. Тобто є, і ми говоримо про Новоросійськ, це не просто портове місто, це насправді друга за розміром та важливістю бази Чорноморського флоту Російської Федерації, де зараз знаходяться основні ударні російські кораблі. Тобто, за всією логікою, там мало бути потужний район протиповітряної оборони, його там не було. Якщо брати більш далекі відстані, які можуть бути для ворога несподіванкою, то під час, наприклад, удару по Алабузії у Татарстані, то там просто об'єкт, який поряд з ним знаходиться значно більш стратегічніші об'єкти. Тобто виробництво шахедів окей, але поряд з ним завод КАМАЗ, єдиний завод УРФ, який виробляє автовантажівки КАМАЗ. Це точно якби стратегічний об'єкт. Так. Другий – це безпосередньо Нижньокам'янська ГЕС. З гребелею, з електростанцією, гідроелектростанцією. Тобто це також стратегічний об'єкт. Там також не було жодної фіксації роботи протиповітряної оборони. Тому, вочевидь, чим глибше у РФ, тим менше ППО. І, звісно, вони намагаються виправити цю ситуацію, але шляхом копіювання безпосередньо українського досвіду. Вони анонсували створення мобільних вогневих груп.
Ну, тут питання в тому, наскільки швидко вони будуть це реалізовувати, з якою ефективністю. Справа в тому, що у цій ситуації розмір Російської Федерації грає проти неї. І те, що в неї не вистачає стандартних засобів протиповітряної оборони, це вже стала ситуація. Вона вже намітилась для розуміння літом 23-го року. Це була тенденція, яка вже проявляла себе. Зокрема, під час посилення протиповітряної оборони Москви, навколо неї були поставлені арктичні зенітно-ракетні комплекси типу «Панцирі» та «Тор». Вони були зняті з Арктики, вони мають ціну, вони були зафіксовані на фотознімках і були ідентифіковані, тому що мають окреме не лише забарвлення, вони використовують інше шасі, гусенічне шасі на шасі ДТ-30. Також була інформація те, що вони почали знімати деякі зенітно-ракетні комплекси на кшталт С-300В4 з Курильських островів, які окуповані Російською Федерацією Японії, і які є точкою напруги насправді для Кремля. І вони звідвили звідти свої зенітно-ракетні системи. Тому як РФ буде займатися тим, щоб виявляти українські дрони, ну, цікаве питання. Тому що, знов таки, якщо брати останні удари, які йдуть на 1200, 1400, 1500 кілометрів, то там використовуються дрони, які перероблені з літаків, ну, малих, звісно. Малої авіації, але мова йде про літаки розміром трохи менше, ніж Cessna, умовно, 172. Тобто це великий літак, і це не маленький дрон, який там важить декілька сотень кілограм, це вже літальний апарат, який пілотований, але перероблений у дрон камікадзе, безпілотний. І попри це він пролітає по території Російської Федерації там 1400 кілометрів і долітає успішно, і виконує свої завдання. То є, очевидь, проблеми як з тим, чим збивати, так і чим виявляти. І ну, наразі, очевидь, є величезне вікно можливостей, яким Україна активно і користується. Ну, давайте ще поговоримо про спроможності нашої протиповітряної оборони. Зокрема, зараз розширюється список країн, які беруть участь в німецькій ініціативі щодо посилення ППО України. І от зараз загальна вартість такої ініціативи – 1 мільярд. Це не враховуючи техніки. Але поки що саму батарею ЗРК «Петріот» нам надає тільки Німеччина, а решта країн долучається грішми, і от Іспанія надає ракети. А так, серед інших країн – це Литва, Бельгія, Нідерланди, Данія, Канада – вони всі допомагають грошима. Натомість «Рейнметал» планує побудувати в Україні підприємство виробництва систем ППО. Наскільки це реально зробити і як швидко – найголовніше питання, тому що нам це потрібно на вчора. Так, це буде швидко, очевидно, зроблено, але швидко – це через 2-3 роки. Тобто, коли ми говоримо про відкриття будь-якого оборонного підприємства, яке має щось виробляти, і це має бути якийсь… Мова йде про озброєння, то стандартний такий строк, коли тебе не бомблять, коли є абсолютне сприяння з боку там, держави, і це національний проєкт, то наприклад, розгортання «Рейнметал» того самого, тобто ми навіть, ну, тут не треба щось вигадувати, просто беремо «Рейнметал» і Угорщину. Це там, на реалізацію проєкту пішло фактично 4 роки. Тому що, ну, поки вони заходили, підписали контракт, виробництво ліцензійне бойових машин піхоти «Лінкс». І от зараз от починається таке мілкосерійне виробництво через 4 роки, якщо не помиляюсь, після того, як був підписаний остаточний там твердий контракт, якщо не більше. Тобто ми говоримо про такі строки, а якщо, звісно, мова йде про те, щоб працювати швидше, тому що ну, це питання виживання країни, то все одно ми говоримо про скорочення, скільки? Вдвічі. Окей, на 4 роки, а 2. І це знов-таки в умовах, коли ніхто по цьому заводу бити не буде. Що доволі сумнівно. Тому, вочевидь, коли ми говоримо про розгортання так, виробництва і говоримо про те, що це виробництво має виробляти щось нове з нуля, або там має, ну, скажімо так, рівень локалізації того озброєння на рівні там, хоча б 50%, то ми говоримо про раки у будь-якому випадку. Це не те про те, що це фантазія, це просто реалістичні цифри, які демонструються у світі. Неможливо побудувати завод за один тиждень і зробити так, щоб він виробляв мільйони там танків на рік через 2 дні. Є просто реалії і треба все враховувати.
Дякуємо вам. Спасибі за ваші тлумачення. Олег Катко, військовий експерт, головний редактор видання «Дефенс Експрес».